Дуже дякую. Дуже дякую передусім, Олафе. Хотів би подякувати тобі особисто і за таке особливе відношення до України, до українців. І подякувати німцям, вашим сім'ям, звичайним людям за таке ставлення до нас. Абсолютно історичне ставлення, дуже потужна підтримка і для наших воїнів, і для людей, які в Україні працюють заради перемоги, і за те, що ви дали такий прихисток такому великій кількості українців, які через війну вимушено переїхали за кордон. Дуже дякую вам, шановний Олафе, пане канцлере, шановні члени наших делегацій в Україні та Німеччині, дорогі журналісти, дорога Німеччино. Сьогодні дійсно, як сказав Олаф, надзвичайно важливий день для наших народів, українського та німецького, для всієї нашої Європи. Коли ми разом, наше прагнення зберегти міжнародне право та незалежність націй стає глобальною силою. Передусім, я вдячний за новий оборонний пакет, який тільки що ти озвучив детально для нашої держави, який так потрібен і потрібен саме зараз, обсягом більше мільярда євро. Зокрема, ця артилерія, яка так потрібна і саме зараз, вона критична потреба на фронті, а також гармати, а також які потрібні саме зараз, і протиповітряна оборона, системи, які так потрібні сьогодні нашим людям. На жаль, ми маємо відчутне зменшення постачання від партнерів, і підтримка Німеччини в таких умовах життєво важлива для України, для наших воїнів на фронті. Олафе, пане канцлере, я дуже ціную, що ти не осторонь, як і вся Німеччина. Вже найближчим часом ця артилерія, ця допомога буде на фронті. Наступне. Наша безпекова угода, вона дійсно безпрецедентний двосторонній документ. Це відображення не лише досягнутий нам рівень двосторонніх відносин, але й фундаментальну роль Німеччини для збереження нормальності в Європі та світі. Війна ніколи не має заміняти собою буденність будь-якого з народів світу, і агресор повинен ще до початку своїх злочинних дій розуміти, як і внаслідок чого він неминуче програє. Перед цією війною ми говорили про превентивні санкції, говорили про справедливий тиск на Росію, коли вона шантажувала війною. Ми говорили про необхідність надавати нам зброю для захисту, таку яка б могла стримати розширення агресії Росії. І саме таку антивоєнну логіку ми закладаємо в основу нової архітектури безпекових угод. Конкретно в цій угоді з Німеччиною щорічна фінансова підтримка нашої оборони, і на цей рік визначено більше 7 мільярдів оборонної підтримки. Це чіткі контракти, чітке постачання. В угоді абсолютно раціонально прописані пункти щодо відповідальності Росії та усіх російських воєнних злочинів за скоєне проти України і проти українського народу. Кожен воєнний злочин окупанта має бути покараний. І це цілком справедливо. В угоді також принципово визначені позиції щодо санкцій проти Росії, російських активів, які заморожені в різних юрисдикціях. Кожен такий актив держави-терориста має бути конфіскований, спрямований на захист від агресії Росії, на відбудову після російського терору. Для мене особливо важливо, що в угоді відображені чіткі позиції щодо європейської інтеграції, євроатлантичної. Наша держава де-факто вже є частиною європейської, євроатлантичної спільноти. І це має бути закріплено юридично у свій час. Олафе, сильний документ. Я дуже дякую тобі. І дякую нашим командам України і Німеччини, які готували угоду. Ще одне. Сьогодні ми провели перемовини один на один з паном канцлером та у форматі делегації. Ключове питання, звичайно, ситуація на фронті, ситуація на полі бою в Україні, зокрема, перевага критична російських окупантів в артилерії
і в інших видів зброї є. Ми робимо все можливе, щоб за наявних міжнародних обставин забезпечувати нашу оборону. І я дякую Німеччині за підтримку і дякую Німеччині за розуміння. Ми обговорили також посилення нашої ППО. Німеччина вже стала одним із лідерів такої підтримки. Я вам вдячен. І вже тисячі життів врятовані від російських ударів, але потреба у захисті вона більша. Сьогодні ми з паном канцлером обговорили цілком конкретні речі, які можуть врятувати тисячі життів в Україні. Як би не було складно і які б не були виклики, ми маємо завжди пам'ятати, лише у єдності можна захистити життя. Путін завжди вбиває, він сам по собі і є війна, він не зупиниться, його можна лише зупинити. І лише всім разом, у співпраці. І щойно стало відомо, що зараз сказав Олафе, пане канцлер, стало відомо, що в російській тюрмі загинув Олексій Навальний. Очевидно, він убитий Путіним, як і тисячі інших закатованих, замучених через одну цю істоту. Путіну все одно, хто загине, аби тільки він зберіг свої позиції. І саме тому він не має зберегти нічого. Путін все повинен програти, все повинен втратити і відповідати за скоєне. Дорогий Олафе, Німеччино, я вам дуже дякую від щирого серця кожного українця, кожної українки за таку важливу підтримку з вашого боку. Дуже суттєву і дуже предметну. Дякую. Слава Україні!